Мої вітання на годиннику 13.30. Саме час для новин на Суспільному Одеси, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Майже 31 кілограм кокаїну вартістю 90 мільйонів гривень привезли в порт Південний. Представники Служби безпеки України затримали контрабанду, яку намагалися через вантажний контейнер з автомобілями переправити з Латинської Америки. Інформацію про це журналістам Суспільного підтвердила начальниця управління взаємодії ЗМІ та громадськістю СБУ Олена Гітлянська. Наразі тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до організації та участі в контрабанді наркотиків. Дівчина 1993 року народження травмувалася в результаті пожежі, яка сталася на вулиці Грецька, 20. Про це розповів перший заступник начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області Ігор Будоленко. За інформацією рятувальників, 29 лютого надійшло повідомлення про те, що за цією адресою сталося загоряння на третьому поверсі житлового будинку. На місці події вони евакуювали 42 людини. Одну дівчину з діагнозом отруєння продуктами горіння госпіталізували до Одеської обласної клінічної лікарні. Площадь пожежі склала 50 метрів квадратних. Внаслідок пожежі постраждала одна жінка 93-го року народження, яка з ознаками отруєння продуктами горіння була доставлена до лікувального закладу. Наразі роботи по ліквідації тривають. Складність пожежі складала в тому, що чердачне перекриття було захаращено, чердак був в дерев'яних відходах. Наразі ми намагаємося отримати коментарі від травмованої або лікарів стосовно її стану. Шість членів екіпажу арештованого судна «Нью Оріон», яке стоїть у порту Китайської Народної Республіки, повернулися додому. Про це кореспондентам Суспільного розповів представник організації «Спільна мета» Максим Максименко. За його словами, морякам, які повернулися додому, повністю заробітну плату не виплатили. Судно стоїть уже більше двох місяців на рейді з Китаю. Китайські власті його арештували, і одразу ж після цього владельці судна не приймали ніяких попиток, щоб допомогти морякам. Моряки довгое время оставались мінімальним количеством топлива, медикаментів, пропитання, води. Всі попытки связаться з владельцями були безуспішні. В кінці прошлої неділі, коли последний раз удалось связаться з моряками, вони сообщили, що 6 чоловік вже відправились домой. Часть моряков продовжують оставаться на судні. Нагадаємо, «Нью Оріон» ходить під прапором Камеруну. Власником виступає кіпрська фірма. Екіпаж складається з 22 громадян України, серед яких є одесити, та одного іноземця. Через борги судновласника за ремонт 2 місяці тому судно заарештували. У розгляді справи про арешт вилученої техніки під час обшуку 25 лютого представників українського кіберальянсу у Малиновському районному суді зробили перерву до 17 години. Засідання розпочали сьогодні о 9:00. У ході розгляду вивчали підстави для проведення обшуків у фірмі, а також клопотання прокурора про накладення арешту на вилучену техніку. Перейшли до обговорення протоколів про проведення слідчих дій. Їх не розглядали публічно, оскільки є загроза розголошення службової таємниці. Також адвокати озвучили усну заяву на одного з правоохоронців, що проводив обшук в компанії. На їхню думку, він сфальсифікував зміст протоколу. Після перерви суд розгляне постанову про призначення комп'ютерно-технічних експертиз щодо вилученої техніки. На сьогоднішній день у нас питання, чи є підстави для накладення арешту, чи ні. Перерва до 17 годин. Позиція захисту взагалі в тому, що 90% клопотання про накладення арешту взагалі не стосуються фабули інкримінованого кримінального провадження, оскільки кримінальне провадження ініційовано за якимось фактом щодо Одеського аеропорту, щодо цього Грети на табло, але матеріали, які додали правоохоронці до клопотання про арешт, вони взагалі про інше. Про Грету і табло там буквально 2 сторінки в самому початку. Це витяг з реєстру, та це ще один лист від кіберполіції. І все. А листів в клопотанні більше 200.
Нагадаємо, причиною обшуків стала справа жовтня минулого року щодо втручання в інформаційні системи Одеського аеропорту. Вилучали технічне обладнання, за допомогою якого міг учинятися злочин. Усе вилучене мали відправити на експертизу. Про це Суспільному розповіла речниця поліції Одещини Любов Гордієвська. Тоді, нагадаємо, на одеському литовищі на табло з'явилося фото шведської екологічної активістки Грети Тунберг з образливим написом. Зазначимо, Український кіберальянс – це спільнота, яка об'єднує хакерів з різних міст. Організацію створили у 2016 році. Завтра, 3 березня, низка домівок Суворовського району Одеси залишиться без водопостачання. Про це повідомили у прес-службі філії «Інфоксводоканалу». Так, з 9 години до 22 години не буде води за адресами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Відключать водопостачання у зв'язку з проведенням ремонтних робіт на водогоні діаметром 600 мм за адресою вулиця Семена Палія, 99. Більше 20 колективів з Одеси та області взяли участь у фестивалі «Масляна» на Дерибасівській 1 березня. Організували захід співробітники культурно-просвітницького центру «Козак-центр». Подробиці далі в сюжеті. Фестиваль «Масляна» на Дерибасівській розпочався о 14-й годині. Виступали творчі колективи, організували ігри та розваги для дітей. Буде концерт святковий, будуть розваги, народні розваги, хороводи будуть. У фестивалі взяли участь 5 колективів з Біляївського району. Про це розказала директорка Яськівського будинку культури Наталія Кан. Це вокальні колективи, а також бальні танцюристи. Іде весна. Просыпается вся природа. Может быть, в этом году у нас более продуктивно было, да? Нет, не было такой засухи. Люди, які відвідали фестиваль «Масляна» на Дерибасівській, поділились своїми враженнями. Веселые, радостные. Что первый день весны, тепло, хорошо. Люди отзывчивые, хлопают, улыбаются. Главное, что народу нравится. Фестиваль «Масляна» на Дерибасівській тривав до 18-ї години. Юлія Цух, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 17-й. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!